«Агровекс» – комфортний магазин «Аграрія». Отже, всім привіт! Нарешті вже знімемо відеоогляд нашого посівного матеріалу на сезон 2019 року, а саме кукурудзи і соняшників. Також розповімо, де ми їх і чому взяли. Значить, в даному випадку ви ще зараз бачите не весь, звісно, посівмат взагалі в об'ємі, який ми придбали. Ми просто по одному мішку зразків повиставляли вам, щоб розповісти, власне кажучи, саме про той чи інший зразок і те чи інше місце, де ми його брали. Я пропоную вам розпочати, як то кажуть, і нам з новачків, з наших інтернет-магазинів, з якими ми будемо працювати, як то кажуть, а саме з інтернет-магазину «Гровекс». В них ми придбали новинку від Вніса, це соняшник «Шеннон». Зараз я одіну такі захисні справиці на руки, щоб не так воно бралося, ці яди. Значить, проращування воно вже все пройшло. Ось таке діло. В даному випадку у нас фракція стандарт. Ми хотіли замовляти в них і цю екстру взагалі, але поки ми, як то кажуть, надумали, вже у команди «Гровекс» не було екстри, ми взяли стандарт. Але все рівно по якості, в принципі, по однорідності фракції, все, ну, я не бачу, якби кажуть, поганих якихось результатів. Нормально показав? По схожості зараз ви можете спостерігати фотовставочку по з наших, як то кажуть, з-під тряпочок, як ми їх пророщували. Результат складає від 95%. Тобто всіх зразків, які ми відбирали, не менше 95%. Посилання на товар і на сам «Гровекс» я, звісно, залишу в посиланні під даним, точніше, в описі під даним відео. Ось така у нас справа. Ну, такі звичайні мішки, все. Чому саме у «Гровекса» брали «Шеннон»? Тому що ціна в них достатньо приємна, і якість, звісно, обслуговування на висоті, і надіємося, як то кажуть, що все буде в нас добре. «Шеннон» у нас, виходить, під «Гранд Стар». Так, далі у нас іде вже перевірений одним роком. Да, це у нас «Аракар», він під «Євролайтинг» іде. Шо, а ну, яка у нас фракція, бо я забув. А, екстра у нас, виходить, «Аракара». Ось такий вигляд має «Аракар». Зараз додам фото, теж, по-моєму, ми робили з схожістю самого цього «Аракара». Брали ми «Аракар» в НПА «Пілігрім», тобто наш перевірений вже поставник, де ми беремо вже третій рік, да? Третій рік, по-моєму, по рахунку. Оце ми взяли у них в цьому році «Аракара», все добре, тобто ніяких нарікань абсолютно немає. Далі у нас іде те, що ми брали ще в НПА «Пілігрім», це кукурузку. В цьому році ми вирішили сіяти тільки моніку, а не, ну, солонянську не брали. Солонянську взяли моніку. Ось така моніка, ось так вона виглядає. Дуже-дуже мало там якихось пошкоджених насінинок там, ну, тобто за свої гроші ми більш ніж задоволені цим посівматом. По схожості теж додаю фото, я думаю, все є, там все вийде додати. Як бачите, все нормально. Схожість теж за 95%. Загалом у всіх, як то кажуть, претендентів, яких ми сьогодні показуємо, у всіх добра схожість, тому нарікань на схожість немає. Посилання на НПА «Пілігрім», ясна справа, теж будуть в описі. Далі із новинок у нас йде штандарт, да? Штандарт. У неї ФАО-400 всієї кукурузки. Взяли ми один мішечок і для проби будемо експериментувати, що вийде з цього у нас. Якщо Моніка в минулому році дала по 50 в плюсі центнер, десь 55, ну приблизно, то подивимося в Моніки ж 350 ФАО, то глянемо, що дасть нам ФАО-400. Багато не брали, оце один мішок ми її взяли чисто для експерименту. Схожість теж на висоті, фото, я думаю, ви вже побачили, якщо я їх робив, бо я вже і не пам'ятаю, бо давненько було. І останнє, це у нас на досів, виходить у нас, на досівання. У нас буде отакий от мішок, це ми зсипали минулорічного «Рімісола» від інтернет-магазину «Земеля». Теж, хоч і насіння минулорічне, виходить, але схожість на висоті була. Він, звісно, дещо в пилу, отак от, як бачите, різнокольорові появляються чи попадаються насінини, але просто різний колір протруйників, а насіння тут «Рімісол» одне.
Це від земель. В цьому році ми не брали рімісол, вже будемо від нього трошки відходити. Але, між іншим, досівати ж куди там, 13 кілограм тут, по-моєму, рімісолу у нас залишилося якось, не розрахували ми. Тому в цьому році ми брали насіння взагалом трошки менше, щоб висіяти, щоб не було залишків, щоб дарма кошти не переводити. Значить, загалом враження від наших поставників у нас тільки добре, тому що ми нарешті знайшли свої місця, своїх поставників нормальних, а не, як то кажуть, деяких, яких ми перебирали за роки нашої практики. Посилання на них, ще раз скажу, що будуть всі в описі. Чи то на товар, чи то прямо на магазин, то вже дивіться, кому буде цікаво. Всі вони конкурентно спроможні по ціні, всі ці наші поставники. Тому, в принципі, ми тому в них і беремо. Від новачків будемо надіятися, так само ж за новим внісовським цим гібридом Шеноном будемо спостерігати обов'язково, і вже до перевірених наших поставників. Будемо надіятися, що середній урожай ми отримаємо, а там, як то кажуть, Бог допоможе. На цьому будемо завершувати, дякуємо за перегляд, фото всі додали, посилання всі додамо. Вдачних вам покупок насінневого матеріалу і обов'язково пам'ятка, обов'язково перевіряйте на схожість. Який би то магазин не був, скільки б ви років з ним не працювали, обов'язково перевіряйте. Ми перевіряємо все добре, але краще перевірити, ніж посіяти і потім думати, де, що і як. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. До побачення, друзі.